Я думаю, що ми зараз знаходимося в моменті, коли ми вибудовуємо якісь спільні кордони. Тобто, для мене то, що, наприклад, є партнером Анатолій Гриценко. Ну, 100%. Попри всі там, його плюси, мінуси, його критику, стосунки і так далі. Я точно знаю, що ця людина стоїть по один бік зі мною. І я точно знаю, що я ніколи не буду проти нього боротися на цих виборах. Це нереально просто. Це протирічить логіці і взагалі всьому і не буду цього робити. Я точно знаю, що багато людей в самопомічі, самопоміч як сила це мої партнери. Я точно знаю, що я їм не буду встромляти ножа в спину. І це не ну, тобто, не, не мої це правила, і це, це ми. Це да? те, те, кого називає ми. Я точно знаю, що більшість єврооптимістів, які є в парламенті, це ми. Я точно знаю, що демалян це люди, це ми.